Макару лише 14 років, але це не заважає йому захоплюватись наукою та бути винахідником. Якось вирішив створити пристрій, який заряджає телефон при ходьбі. Каже, працював над винаходом 2 місяці, мав декілька невдалих спроб, але ідею не покинув. Переконаний, головне – не зупинятись. Узнал про в школе проходил конкурс экологический, и нужно было сделать какую-нибудь вещь для сбережения экологии. Мне не хотелось сделать что-то банальное по типу солнечных панелей или ветрогенераторов. Вот я решил, почему бы не поднять этот проект и не довести его до идеала. Бабуся Макара Людмила каже, із задоволенням допомагала онуку не тільки ідеями, а й руками. Этот ребенок рос очень любознательным, и все время у него менялись пристрастия, менялись увлечения, менялись какие-то занятия его, менялись интересы. Поэтому трудно сказать, когда именно физика. Это все было постепенно. Вчителі розповідають, Макар талановитий не лише у фізиці. Постійно бере участь у різних конкурсах, олімпіадах, привозить до школи нові нагороди та навіть малює. Дуже талановита дитина, дуже. Різноманітні у нього погляди на мир. Не тільки на фізику, на географію, історію. Пристрій, який сконструював Макар, посів 4-те місце у Дніпровському конкурсі стартапів. Виграні кошти хлопець спрямує на вдосконалення винаходу. У майбутньому планує його продавати. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».